слава Україні! Героям слава! Да. Подякував вашій команді за матч, вітаю з перемогою, подякував вам за гру, тричі забили в цьому матчі, чудова гра, особливо від вас. Ваша думка, за рахунок чого ви програли команду Нікас, і думка за команду суперника? Та, в принципі, удача була, точно. Команда не особо вийшла сильна, але грали неплохо, всі боролись. Ми показали характер, нас було намного менше, та із-за цього і виграли, тому що характер показали. Вот. Спасибо огромной команде за игру. Очень было приятно поиграть. Вбачається, що ви вже другу гру граєте за цю команду. Раніше в прошлому сезоні вас не було. Але, на мою думку, все вдало складається. Бажаємо вам успіху і бажаємо перемог вам в подальшому турнірі. Благодарю вас.